шампанського нема. Пиво Вікторія не захотіла пити. Будемо пити і гристи вино. Тиждень тому я тільки домонтував свою останню поїздку в Одеську область. І доволі таки неочікувано вималювалась нова поїздка. Це новий досвід для мене, це міжнародне відрядження. Їхати буду у Берлін. Як зараз з України доставитися до Берліну? Це, я вам скажу, без аеропортів доволі довго. Раніше дістатися до Берліна літаком, наприклад, з вильотом з Харкова, складало десь 2 години. Зараз це виглядає так. Їдемо на потязі до польського міста Хелм, десь біля 18 годин, потім 2 години електричкою з Хелма до Варшави, а потім з Варшави до Берліна інтерсіті потяг йде 6,5 годин. Ми у Ковелі, тут велика зупинка 20 хвилин. Наступна зупинка буде вже на кордоні, на паспортному контролі. Я трохи очкую, тому що ситуація, звісно, яка. Документи в мене вроді є, і таки вроді мій директор виїхав 2 дні тому, але все одно так чуть-чуть мінджую. Стрімненько, так? Да, в поганому випадку, як ми з директором вирішили, що якщо нас не пропустять, потусуємо 2-3 дні на Західній Україні і поїдемо потім додому. Теж непоганий варіант. Можу замітити, що з того часу, як я останній їздив на потязі, комфорт збільшився в рази. З'явилися м'які футони замість радянських матрасів, сонцезахисні сітки, туалети, які працюють завжди, і розетки у кожному купе. Через 3 хвилини паспортний контроль. Врешті контроль ми пройшли, все нормально було, був один тільки нервовий момент, коли мій додаток Резерв Плюс не захотів показувати мої дані прикордонній службі. Без єдиного англійського слова був куплений цей квиток. І ось інтерсіті, який буде вести нас до Варшави. Коли я вийшов з вокзалу, на мене нахлинуло давно забуте відчуття. Відчуття легкого хвилювання, яке спричиняє невідомість нової країни. Варшава мене вразила, і якщо в Хелмі, коли я вийшов з вокзалу, він мені нагадав Тернопіль, то Варшава зі своїми газонами, великими транспортними розв'язками і хмарочосами нагадувала Нью-Йорк. Заселилися ми в апарт-отелі, який знаходився в 500 метрах від вокзалу. Це було недешево, але близько, бо завтра з цього ж вокзалу нам їхати в Берлін. Ночні закупи у місцевих магазинах, бо завтра щось потрібно їсти. Виїзд зранку. Давно я цього не робив, не куштував локальний алкоголь десь. Сьогодні тестуємо пиво ДЗЯ-ЖЦ, якщо я правильно читаю. Звісно, темне. Ох, яке смачне! Класне пиво, схоже на Дункель, тільки більш солодке. Я люблю солодке пиво. Клас. Реально класне. Але досить недешеве. На наші гроші десь 70 гривень. Ранок у Варшаві зустрів нас от таким от сніданком. Це все такий фастфуд, куплений, тут є магазин, називається Жабка. І це такі сніданки нового рівня. Запаковані в термічній обробці, тобі залишається лише розігріти і їсти. А так це виглядало ще в магазині. Каша гречана з взявами. Це типу курчак, куриця. І це в мене тальятеле теж з курчаком і в соусі шпинатовим. Сьогодні зранку у нас черговий етап нашої подорожі. Ми їдемо до Берліну. Зараз я знаходжуся на, будемо так казати, залізнодорожньому вокзалі у Варшаві. Тут, звісно, квест за квестом. Він дуже великий, розібратися було так собі. Но ми на табло оприділилися, куди нам йти на перон. Прийшли.
Зараз у нас буде потяг Інтерсіті. Я в Україні на таких не їздив. Оце вчора до Варшави їхали перший раз, був другий клас. Тепер другого класу квитків не було. Будемо їхати першим класом, дорогим. Не знаю, що там будемо дивитися. Є спеціальне табло, яке показує, в якому секторі знаходиться твій вагон, для того, щоб ти знав, де тобі потрібно зупинитися. Тому в білеті дивишся номер вагона і розумієш, що 272-й – це наш. І нам потрібно стояти у першому секторі. А це доволі прогресивний кофейний автомат, робот-рука, яка працює для того, щоб зробити тобі кофе. Це вона заманює, мабуть. І щоб ніхто не сумнівався, що це Deutschland. Тут тяговик Siemens. Ну, як кажуть у Фінляндії, папістофалій. Для таких, як я, котрі не знають, як виглядають інтерсіті першого класу, вони отакі. Тут є нібито купе, але в яких тільки сидять. У кожному купе є 6 місць. Спинки регулюються, ну і поки я не бачу нічого фантастичного. В нашому купе ми зразу не знайшли, де у нас розетка. Я думав, що в перший клас такого не ставлять. Але Вікторія не без допомоги добрих людей польських знайшла розетку. Саме неприємне, що в цьому потязі немає Wi-Fi. Уявляєте, я і без Wi-Fi. Вікторія сидить з кавою. А чому Вікторія сидить з кавою? Тому що нас пригостили, їхала оця тележка зі сладостями. Возик. Возик, так, і нас пригостили кавою, водичкою і навіть шоколадкою. О. А мені сік. Це типу входить у сервіс першого класу. Середня швидкість потягу була 180 км на годину. А з цікавого ще можу сказати, що між Германією і Польщею немає ніякого прикордонного контролю. У нас, як завжди, ні дня без сюрпризів, тільки жесть, тільки хардкор. Потяг, який повинен нас бути довести до Берліна. В зв'язку з ремонтом колії або чогось такого, модернізації колії, їде тільки до Франкфурта. І тепер нас висадили, про це так не сильно громко розказували. І є автобус, який буде нас вести далі. Ну, добрі люди нам підказали. А про цей автобус ми дізналися від жіночки, яка прямує також в Берлін. Вона полька. Вона нам на англійській мові все розповідає. У Франкфурті ми попали в величезну автомобільну пробку, тому що в цей день було святкування фестивалю повітряних зміїв. Ми в Берліні. І ось вокзал. Здоровий! На момент відкриття в 2006 році цей вокзал був найбільшим в Європі. І розташований він у самому серці транспортної системи Берліна, яка буде дуже нелегким квестом для туриста, який перший раз приїхав до Берліна. В свою чергу, я після 2 годин на форумах вже був підготовлений і точно знав, які квитки мені потрібні. 6 days for AB zone. 2 tickets? 2 tickets, but separate. Okay. Мало того, що він здоровий, так там ще декілька ярусів вниз. І потяги ходять, он знизу один стоїть, а тільки що отут ти йшов по самому верху. А це черга в туалет. Хто думав, що в Україні дорогі туалети, той не був в Германії. 1 євро. З чого починається Deutschland? Він починається з карівурста. Карівурст – це така національна ковбаски або сосиски. Оце ми взяли скуштувати. Тут нам кажуть берлінська, аутентична. З звичайною картошкою, а салати тут своє поняття у них, тому що салат це з макаронами і майонезом.
А було ще з картоплею. Я з'їв уже більшу частину карі-вурста. Що можу сказати? Це звичайна ковбаска, такі, як ми готуємо вдома, печемо. Нічого особливого, але да, смачно. Вокзал здоровий, що капець. Оце ми видерлись на саму гору. Тут наш, я не знаю, потяг чи трамвай. Отак от воно все виглядає. 1 хвилина. Як казали на одному форумі, якщо написано 3 хвилини, то він приїде не через 4, не через 2, а через 3 хвилини. Тому зараз ми чекаємо. На цьому потязі нам потрібно проїхати 12 зупинок, а потім у нас пересадка на автобус. А ось і автобус, на ньому нам потрібно проїхати 18 зупинок. І останнім елементом нашої транспортної програми це оцей автобус. Тут є табло, яке каже, коли треба буде виходити. Є присутній Wi-Fi безкоштовний. Наші пригоди не закінчуються сьогодні. Ми приїхали на місто поселення, оце позаду дім, де ми повинні жити. Але прийшли, тут все закрито і нікого немає, ні рецепції, нічого нема. Я написав у букінг, але ніхто не відповів. І тут вийшов з сусіднього будинку чоловік, який на англійській спитав, що ми хотіли. Я йому розповів. Він з неї набрав хазяйку, сказав їй, що ми приїхали, вона дала мені телефон, ми поспілкувалися, вона дуже вибачалась, що забула про нас. І через 3 хвилини сказала, прийде чоловік і поселить вас. Ось так от. Вчіть англійський, поки можна. А ось і наше житло. Ці апартаменти, мабуть, були самі класні з тих, в які ми коли-небудь жили. Коштували вони недешево, 95 євро за ніч. Але під час проведення виставки Інотранс усе житло в Берліні виростає в рази. А для моїх колег, для яких я житло бронював пізніше, ціни вже стартували від 200 євро за ніч. Також порівняно низька ціна моїх апартаментів була обумовлена тим, що розташовувались вони за 23 кілометри від центру Берліна. Ну і як заселились, зараз будемо йти за локальним алкоголем. Ось сюди. Вон Вікторія вже чекає. Телефон на поготові. Попістофалі. Ми таке в 90-х бачили. Був такий маслозамінник рама. Тут є до сих пір. Майже усі люди, які знали, що я буду їхати до Германії, казали, ну хоч попий там нормального пива. І ось дійшовши до супермаркета, до пивного відділу, я був шокований. Ціни стояли 5, 6, 7, 10 євро. І я думав, господи, як же ж можна напитися пива тут, якщо така ціна дика за пляшку? Пізніше я зрозумів, що ця ціна за ящик. Одну бутилку тебе теж без проблем на касі порахують, але ціни на неї ніде нема. І беруть пиво прямо отак от у ящичках. З ящичками. Ну, сказано, зроблено. Ось такий от набор. Я сьогодні буду куштувати. Ну, не весь одразу, звісно, але почнемо з цього. Сьогодні наш перший повноцінний день у Берліні. Ми їдемо у центр, починаємо екскурсіонну програму. Он Вікторія позаду, в піджаці, тому що вона ділова. Ми живемо в тій часті Берліну, яка більш схожа на село. Кам'яні вулички, маленькі магазинчики, маленькі домівки, багато зелені і пахне хлібом. Цей район називається Мюгельхайм. Це майже окраїна Берліну, та розташована вона від центру в 23 кілометрах. І оселився її тут, щоб не транжирити гроші підприємства, бо я ж у відрядженні. З урахуванням берлінської транспортної системи добиратися до центру не проблема. Спочатку автобус, потім потяг і за час 18 ти вже у центрі. В центрі нас зустрічає одна з візитівок міста – Берлінська телевежа. На цю телевежу можна попасти для панорамної зйомки. Це дорого, але можливо. Зараз подивимось, що по чому. Один білет коштував 22,5 євро. Це дорого, але ми все одно вирішили піти, бо не кожен день ти можеш вилізти на вежу висотою в 368 метрів. Але піти пізніше, бо зранку було ще дуже прохолодно.
Неподалік від телевежі мене чекала червона ратуша. Велика будівля в стилі готичного ренесансу. Наразі в ній працює берлінська мерія. На цій же площі я знайшов самий крутезний фонтан з усіх, який я бачив. На відео він не виглядає великим, але його діаметр 18 метрів, а висота до кончика тризуба Нептуна 10 метрів. Фонтан доволі старий, він був побудований як подарунок кайзеру Вільгельму II у 1891 році. Хочу замітити, що поки я ходив по цій площі, у мене аж мурахи бігали по шкірі, таке все було круте. А це церква Святої Марії, яка є найстарішою церквою Берліна з першою згадкою у 1292 році. Далі ми переходимо в історичний район Ніколаїв Фіртель. І ось така милота тут у корзинках. Тут нас зустрічає візитівка району церква Святого Миколая. Як це не дивно, але ця будівля віком 1000 років використовується зараз як музей і місце проведення концертів. Вхід у цей музей коштує біля 7 євро, але почитавши відгуки, ми вирішили не йти, бо люди кажуть, там бідненько. Оце єдине, що побачили на вході. Поряд з церквою є доволі симпатичний геральдичний фонтан. Також ще тут був такий здоровий мідний диск діаметром біля метра. Дуже класний, але я не знаю, що це таке. Тут усе по-германськи. Екскурсії на лісапетах. А ось таких водних колонок в Берліні я бачив доволі багато. Цей екземпляр не працює, але були і працюючі. А це статуя Святого Георгія. Розташована вона на набережній і особисто мене здивувала дуже високою деталізацією. А ось так цікаво виглядає набережна, коли пішохідна частина є тільки з одної сторони. Вказівники в Берліні як особистий вид мистецтва. А це дуже цікавий пам'ятник з точки зору інженера. Це не сверло, як можна подумати, це двутавр номер 12 або 14, який на буровій установці під час робот у метро заклинив і з допомогою величезної сили машини був звернутий у ідеальну симетричну фігуру, схожу на сверло. Я люблю Германію за цей підход. Це туалет, але для чоловіків пісуар написано. Він безкоштовний, можна зайти. А для дівчат платний, тому що германці знають, баби зло. Далі ми переміщаємось на музейний острів і зустрічає нас будівля, яка стала моїм фаворитом в Берліні. Це Берлінський кафедральний собор, як його називають тут, Берлінер-Дом. За своє життя я бачив багато соборів, але цей мене, мабуть, вразив найбільше. Технічно ця будівля собором ніколи не була, так як ніколи не мала єпіскопа. І будувалася вона як сама велика протестантська церква. А на момент побудови в 1905 році вона і була самою главною церквою Берліна. Будувалася вона в модному на той час стилі бароко, а так як спонсувала це будівництво правляча пруська родина, то все зроблено дуже дорого і багато. Всередині собор виглядає дуже масштабно, адже висота купола тут 94 метри. А так як у протестантських церквах я зовсім не був, дуже цікаво було глянути на головний алтар в стилі бароко. Також тут розташований один з найбільших органів в Германії. Він складається більш ніж 7000 труб. Потрапити під час проповіді сюди можна безкоштовно, але якщо прийти у вільний час, білет коштує 7 євро. Також цей собор є місцем поховання для тої самої пруської родини, яка його будувала. І от такий нереально крутий саркофаг ви могли б мати, якщо були б герцогом Прусії. Також тут присутні декілька саркофагів побідніше і цілий склеп на 60 саркофагів у підвалі, в який ми не ходили. А тут ми знайшли макет цієї церкви, з якого видно, яка гарна це будівля. Що я можу сказати? Я бачив багато церков, але тут, звісно, було круто. Зараз йдемо на панорамну ділянку. Потрібно пройти 267 ступенів. Так, в нас ще 101 ступень. Вікторія вже двічі відпочивала. Це було доволі тяжко, але ми зовсім не пожалкували. Вид був чудовий.
А головне, що завдяки тому, що в Берліні в центрі зовсім немає хмарочосів, то ми бачили все, і тепер на телевежу можна було не йти. Кинувши останній погляд на цей шикарний собор, ми переводимо очі на площу перед ним, де видно, що ми в Германії, це твердиня демократії, де ніщо не заважає звичайному громадянину відпочити на зеленій ділянці в центрі міста. Також ніхто не забороняє плюхкатися у фонтані. Ні, я тут не перший, тут до мене теж плюхкались, якщо що. До речі, технічно це не площа, а парк, який називається Люстгартен. Він просто виглядає не зовсім звично для нас. А це будівля історичного музею. Так, це Гумбольдтський університет. І от такі от, я не знаю, лавки чи що тут для студентів. Мабуть, для студентів. Ну, ще й для Вікторії. Такі посидить, почилить. Мягко. Університет має цікаву архітектуру, але ми тут не для цього. Ми тут для того, щоб знайти бістро, яке на Google картах позначено як швидка і смачна їжа. Зараз будемо дивитися, чим нас тут нагодують. На Google мапах було написано, що тут щось типу столовки, можна взяти собі все, що захочеш. Знайшовши це бістро, я одразу зрозумів, чому тут так багато фастфуда. Ціни дикі. Звичайний овочевий салат маленький стоїть 6 євро, великий 12 євро. Котлета чи шніцель 14 євро, картопля чи каша 4 євро. Тепер неважко зрозуміти, що в закладі на кшталт позатої хати страва котлети з пюре буде коштувати десь 850 гривень. Цей міст називається Замковий, він з'єднує музейний острів з материковою частиною Берліну. В Україні ми вже відвідували Замковий міст в Кам'янець-Подольському, тепер погуляємо по Берлінському мосту. Ще хочу відмітити з цікавого, ця музика на фоні виконується вуличним музикантом. Взагалі в Берліні я бачив багато таких вуличних діячів. Також мене здивувала велика кількість безхатьок. Їх багато на вулицях і також багато їхніх наметів, які стоять прямо у скверах або біля мостів. В громадському транспорті теж багато різного роду діячів, які просять гроші. В Україні такого давно вже не бачив, але це Германія, твердиня демократії, тут усі роблять, що хочуть. І зовсім нікого не дивує, що люди від 7 до 90 років мають татуювання, значна більшість людей має пірсинг на обличчі, а в потязі метро можна просто сидіти на полу, навіть якщо є вільні місця. А по лінії вживання алкоголю дозволено з 16 років. Тобто люди тут більш вільні і мають більше прав. А так виглядає Берлін в неділю ввечері. Виносні бари з пуншами з різних фруктів, ходять міми. А оце бар на колесах, там гарні дівчата продають пиво. А це світовий годинник, який може показати час в різних точках світу. Хто думав, що він розібрався з дорогою наверху, це ще півбіди, є метро. Тут взагалі капець. Зараз їдемо альтернативним маршрутом додому, тому що наша електричка в неділю ходить дуже погано, рідко. Так, ми її дочекались. Будемо їхати. В перший раз, як я сідав у потяг, я стояв біля дверей і чекав, коли вони відкриються. А вони не відкривались, тому що ось як треба зробити. Нажати кнопку і тоді вони відкриються. Це працює і ззовні, і зсередини. Ми вирішили вийти трохи раніше на 3 остановки, тому що біля місця, де ми живемо, є озеро. Тут, в принципі, якби ліс і ліс. Ось навіть є парк з туристичними маршрутами, де можна гуляти. А з тої сторони озеро. От підемо туди зараз. Тут нас попереджують, що є всякі кусучі речі на деревах. От таким от диким довгим словом. Чесно кажучи, гуляти мені вже не хотілося. Мій годинник показував більше 20 тисяч кроків за цей день. Але Вікторія сказала, потрібно йти. І тут карта нашого району. Тобто отут от ми живемо, а оце озеро. Як бачите, воно реально велике. А це, дивіться, велодоріжки, які ведуть у ліс.
Є маршрут на 9,7 км, великий і маленький на 2,5. В ту сторону 5,9 і 22 км можна проїхати. Отак от. У німців дороги гарні, звісно, навіть у лісі. На березі озера розташований центр для відпочинку. Там є отелі, кафе і розваги. Ну, а ось і розмір цього невеличкого озера. На набережні присутні катамарани, лодки і велика кількість качок. Тут же біля озера перший раз в житті я так близько побачив вертоліт. Він запросто зміг сісти на автомобільну парковку, а потім і злетіти з неї. І так, серія квестів не закінчується ніколи. Я вже думав, все закінчилось, а ні. Значить, по дорозі додому Вікторія забажала побачити озеро. Я ж казав, ми ж там вже походили. А назад, тільки ми вийшли, побачили вертоліт, так порадувались, що класний, красивий. Він сів тут рядом. А оказалось, що це вертоліт якоїсь медичної служби. І недалеко від нас аварія серйозна. Куча, мабуть, машин, бо у нас перекрит рух транспорту. І тому в нашу сторону тепер ніхто не їде. Ніякий транспорт, на який ми розраховували. 40 хвилин пішки. Після цілого дня по Берліну це, мабуть, якраз то, що мені більш всього хотілося. Сьогодні у нас другий день, коли ми їдемо в Берлін. І починаємо ми там, де вчора закінчили, біля Гумбольдтського університету. І тут у нас центральна бібліотека. Бібліотека виглядала дуже по-багатому. Все було в білому камні або у мраморі. До того, як стати державною бібліотекою, ця бібліотека була королівською. І наповнювалася вона з 1661 року. На момент Другої світової війни вона налічувала 3 мільйони томів. І бумаги тут багато не тільки в бібліотечних фондах, а навіть у туалетах. А навпроти бібліотеки стоїть вже 170 років статуя королю Фрідриху II. Поряд зі статуєю розташований університет Гумбольдта, в якому працювало 29 лауреатів Нобелівської премії, включаючи Альберта Ейнштейна. І ще цей університет відомий тим, що в його стінах перший раз синтезували амфетамін. А цю пам'ятку легко не помітити, якщо ти не знаєш, що вона тут є. Це пам'ятник спаленим книгам. В 1933 році нацисти спалили тут 20 тисяч томів, на їх погляд, антинемецьких письменників. Тут ми бачимо пусті полиці для книг, на яких могли б розташовуватися ті самі 20 тисяч томів. А це собор Святої Єдвиги, який є офіціально головним храмом Берліну. А ця гарна будівля є французьким собором. У відгуках писали, що всередині дуже гарно. Здається, тут навіть безкоштовно. Але, на жаль, у понеділок собор був вихідний. Також ми не змогли попасти і в Берлінську оперу, яка теж була закрита. Система пожежогасіння в Германії виглядає цікаво. Гідранти торчать прямо із стін. Ну, це, мабуть, класно. А ось дивіться, що таке реклама по-германськи, коли дорого багато. Так як в Германії проблема з теплими морями, вони роблять собі пляж просто всередині міста. Це автентичний кусок берлінської стіни, який залишився. Тут знайшовся аутентичний стовпчик з берлінської стіни. Стоїть він біля дома, на якому висить меморіальна табличка, що тут жив Брежнєв. Також тут є ще один аутентичний кусок берлінської стіни, на якому зараз зображений герой України Олександр Мацієвський. Сьогодні якось з транспортною системою в мене не складується. Зранку я чекав 28 хвилин електричку, якої не було.
а я стояв на іншій колії, проїхати одну лишню зупинку в метро, і від цього прийшлося повертатися якимись дикими кольцями. В общем, і приїхали в місто, де в метро виходиш з одного, а потім піднімаєшся і є наступний ярус метро. І от тут ми очікуємо нашого потяга. Ні, це не він. Ось Вікторія, яка викладує сторіс в інстаграм, дуже зайнята, і тому вона навіть не помічає, що ми тут проїжджаємо остановки мимо. Вона думає, що так і повинно бути. А їхали ми сюди, щоб подивитися найбільшу галерею вуличного мистецтва. Картин тут було багато, починаючи з 70-х років до наших днів, і були навіть ще пусті прямокутники, де можна ще малювати. Людей тут небагато, але в одному місті їх куча і всі фоткаються, тому що тут самий відомий арт, який називається «Братський поцілунок». До речі, намальовані ці всі картини на Берлінській стіні. А це дуже красивий міст, який має назву Обербраумбрюке. В народі його називають просто Червоний міст. В цьому році йому виконалось 130 років. А оце туалет на вулиці ось стоїть. Я вам покажу, яке поняття приватності в Германії. Отак от одразу є пісюар. Тут чистенько, водичка, руки сушить. Але воно все отак от. Відкрито. Прикольно. А ось Вікторія. Отакий от. Прям такий ліфт. Закривається і там для дівчат. Це безкоштовно. Сьогодні зранку ми побачили в супермаркеті цікавий варіант обіду. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Будемо пробувати їсти у супермаркеті по-шведськи. Так, що нам дають? Хрен його знає. Оце взяти, оце якийсь майонезний соус, я таке люблю. Давайте, от візьмемо макарончиків. В якості експерименту візьмемо то, що не знаємо що. М'ясо. Не знаю, що воно таке. Тому ми, як істинні експериментатори, Всього потрошку. то не хочу. О! Ні, і то не хочу. Так, йдемо по салати. Так, тут у нас тунець, яйця, якісь непонятні штуки, ну ні. Яєчко. Йдемо туди. А там ще є соуси, можна соуси собі додати. Фінч. Так, тут є все, але я не знаю що, ми будемо по принципу, щоб швидше закінчилося, Авокадо. то люди їли. Авокадо. Хай буде. Кіноа. Кіноа. Угу. Це На. каша. О. Типу каша. О, це нормально. Це для нас. Так, ну я думаю, що все. Вистачить вам. Соусів, мабуть, вистачить. Ну так десь на півкіло. Тут діє єдина ціна 1 євро 20 центів за 100 грамів. Моя їжа вийшла трохи більше, ніж 7 євро, що для Берліна копійки. А ось тут навіть є спеціальне місце для того, щоб вжити ту їжу, що ти купив у маркеті. Ми вже вжили.